Всім привіт! Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні у Ромка в гостях. От, приїхали до Ромка, такого жеребета, такого жеребця Ромку має. Так, Ромку? Ну. Дай Боже здоров'я. Дай Боже щастя. О, так. Ромку то Калузький район, не? Так. Село Степана Бандера. Так, Середній Уринів. От такий жеребець у Ромка. Треба перебувати. Красень, аби ти здоровий був, дійсно, жеребець робочий, ту сонце з того краю піду. Все ним робить, Ромко нам зараз ще покаже, які має інструменти в лісі працювати. Він не тільки що коня має, він має ще всякі приспособи, щоб полегшити працю, не? Так. Такий жеребець, красивий жеребець, там нема що говорити. Ушата є від нього, не, Ромку? Зараз покажемо лошицю. Так? Файна лошиця, так? Чи ту, що Микола має, чи? Так, оце і колір каштан. Ти назвав його каштан, фіктичний колір каштан. Каштан. Бо той другий, то той і рижий, а кажуть каштан. Роман всіх мав каштанів, гарно. Гніді коні. Лисий той був, так? Гніді коні, то добрі коні до роботи. То. Хоче, думаєш, то кобила. Ти каштана не продаєш, Ромко, правда? Ось такий каштан. Боєся, ходить файно. Пара, поєдинок. Такого переломив, треба переколити. Другий каштан, нову дай. Нову дай. Три, куди? Стоїть тихо. О, так має бути. Так, дає. Файний кінь. Ні в руку би мав був здоровий. А що інакше? Та просто нині неділя, так би Ромко нам показав, як і у роботі кашта це поводу. Ну так, це не буде. Нині не будемо запрягати і показувати. От, це є Ромку. Ті ще старі ваговари, знаєш? Це старе місто тут? Так. Чернопільщини, ось такі ваговари були колись. Ура. Ну, дужчі, як на Олександрійці. Якщо красиві, то хоч то є кінь. Там яка різниця, що там має 10 років чи 12, як кінь як робить, то його можна тримати. Так. Кінь же є до 30 з чимось років. Я продав колегові, чуєш, продав вогера колегові отого, ну, Олександрійця. Дерші? Так, і прийшли до нього і кажуть, а він старий, каже. Напевно, я знаю того коня, каже, він вже, напевно, 18 років має. Хлоп має документи на коня. Я те знаю. А він каже, то наймає 18, кінь же є, каже, 30 років. Каже, мені 50 чи 20, може, є зо мною, каже. Я буду мати 70, туди вже продам коня. Але каже, ти поважаєш такого коня, то я не буду. Роман любим дідьком їхав. Так. А нема норми, ніж не буде. А овечку, що кінь увез. От так має їсти. Кінь висівку увез і висівку під нічого. Висівка, то дуже рекомендовано. Висівку давати навіть. Висівку і увез, і все. Куди буде кінь? Дай костойку має. Вет лікар не знає дорогу до тебе. А хоч мати проблеми, дай кукурузу, бо кукуруза дешевша.
Де вже з усом кров? Ус не кров, коняк. А ви знаєте, що давно молдовани мали таку хворобу молдовани. Мали хворобу від тої. То забагато, то не до поляка, то не до здрав. Два качаники можна дати, то не так, то можна потрохи, але не нагодувати по відрави, знаєш, бо задурно. Не нагодувати нині, так. Завтра після, завтра так. Постійно. За де? Напишемо, де забагато ти покажеш. Горілки чи не пиє забагато? Так. Мене на весілля, щоб жирити, потім ми назад, ти Стій! 28 ноги, що то маю? Пальчики сильні. Має чистих? 26. 25-26 маю. Такому. Росту не будемо, бо ти не скажеш. Красно. Лезай клуби. Голодненький. Він би мав 6 років, та росту зі не 167 клеї, під 1,70 м. 1,62 м під лінійку. Під лінійку ти міряв? 62 під лінійку. Має метр сюди. Ну, там доход, там вище холка в нього. Ні, не, не, а тут холка, не посажу шия. Вони на 5 см. А от дивись, де зігнув він шию. Ну тут кажеш, тут камірці. Сама вища точка, та? Та там? А я потім мірю. Там ні, там. На 5 см холку у тропи вище. От там його холка, де саме вище, де він підніс. Так, як то румуни, так. Знаєш, такий один хлоп став по мене ногами і от коняку став. Чуєш, ні? А, не можна. Злапав так, хотів ще злапати, де як мудав кінь. У мене мама 67 років. Їсти дає йому спокійно. Він раз бусі урвав, вона підійшла, видрав юса. І він прийшов, га? Так. Це дай знався знайомий, все. Дурне, як було, ти дурне. Він якби фактично, якби його чистив, тут золотий кінь, він би ним би яма. А й тепер золотий. Чого бракує? Ну, полюби мене чесно. Якби не був вогер, то би став тупий. О, та він такий Романе груп має. Бурочок валив страшно. А от у ясей. Може бути. Ні, гречка. А то нині ще й був в поле їхали. Бо спринтером не заїхали, треба було коня вивезти їсти. Бурака. Ну. Цей лабатикий. Ногу дай. Гоу. Якого? Не знаю, там його не ковали. А ну скільки цей ногу має? Буде кувати. Буде кувати. Буде? Буде, все. Б'єш влітку в река, дзвонить він. То він має добре, дивись. А ну скільки? То кажи. 24 як? Добрих. Ну, то там вже го. 24 добрих ногу має. А скуди є? Я кажу, що навіть дехто мірі кажуть 28, 29, 30. Я, ну, да. Ти прийди, подивися нас, бо це валу ж має 29. Ну, ну, та нога грубо. Так. Ну, то інакші коні. Так. Інакші коні. Так. Да, а тут коня, Романе, ти сам знаєш, знайти коня на 25 колись було. Хто? Коли була нога? Ці коні то є. Ці коні, Микола. Ці коні то є універсальні коні. У нас більше коні не треба в нашій місцевості. Ні. У нас якби зараз. Як то каже Романе, лісовий кінь. Я би зараз взяв коня з такими ногами оброслими. Тиждень я б здав на м'ясо, тому що він почув би груду. Та отак то спутаний там трошки має, подивися чуть-чуть там помати. Такий має, у нас має трошки ногу, так трошки, о. Чуть-чуть мечки. У нашої такої мечки, все він облізе, чесно. Ну це такі коні у Югославії, такі. Так, о, на Балканах. Такий є той, це мігрив румунець. Та порода, так. Яка різниця? Дивися, там на шерсть, що це пас. Дивися на цей шерсть. Так, рєва стає файно у коня, як лісу. Тому коні, коли то правду, це буде коня. Ні, тут треба правду.
Та ми де дуже все, хватить палець. Смієшся, Рамку. Та він бавиться, я його люблю, він ще дурачує, він ще мені ніколи не сказав, любі робити. Та я бачив на відео, що там не... Та є такі відео, що я не показую ніколи. Та я розумію, що є такі відео, які то нема кому. Та що люди кажуть, знаєш, то там, але я, що тут сказати, можна спробувати. Рамку, ти його тримаєш для себе, не для когось. Зараз війна, і з дрова прийшли. Ну а як? Прикувати треба, у мене коваль перехворів. Захворів той пару днів вже. З того, що ми завтра чи завтра перекуємо. Ну а як? Вже 45 днів прийшло, треба не перековувати. Ти ще під колем відлунав курчу? Трісла йому? Стара, бо я другий раз перековував. Він казав, що не вламає. Каже, що буде ходити раз. Він там на камені, віз камені, як це, як гупнув сильно дуже. І підкладушки ледь. Я так вже, вже два дні так вже нічого тяжко не роблю. Вже чекаю, аби перековував. Ну, файно. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Ставте лайки, коментуйте, віримо в наші збройні сили, все буде добре, Україна переможе. До зустрічі!